Автор 17 книг, знаний літератор і журналіст, лауреат численних премій, голова спілки літераторів Славутич – це все про Федора Чужу. За останні півтора місяця майстра слова було відзначено 3 преміями. Він отримав звання лауреата 4-го міжнародного конкурсу «Місто поезій», медаль за вірність заповітам Кобзаря і днями в Українському фонді культури літературно-мистецьку премію імені Нечуя Левицького. Сьогодні у виконкомі міський голова Віталій Малецький вручив автору цю почесну відзнаку. Федору Олексійовичу Чужі присуджено літературно-мистецьку премію імені Івана Нечуя Левицького за високохудожнє втілення в творчості українського національного характеру та нагороджено дипломом Українського фонду культури. Вітаємо, Федір Олексійович. Ну і слова подяки від усіх кременчужан. Я впевнений в тому, що історія Кременчука написана вашими руками, чи багато років буде цікава для дослідників. Почесну нагороду Федір Олексійович отримав за повість «Янківці». У творі викладений період життя українців з 1870 по 1933 рік. Цей шлях пролягав через терні до зірок. Праця під на чолі, іноді безсонні ночі, і результат – повість «Янківці», в якій розповідається про життя, муки, кохання, труд, нещастя нашого українського народу. Сама ж премія імені Нечуя Левицького є дуже почесною у літературних колах. А сам лауреат зазначає, відвідав багато місць, описаних у творах Івана Нечуя Левицького, і взагалі надихається його творчістю. Завжди захоплювався його творчістю, і сьогодні в мене є його книги. Я іноді дивлюся на будову речення, на емоції, які висловлювалися цим великим майстром слова. Власне кажучи, це одна з величин української літератури. Тому носить чи мати звання лауреата цієї премії, а також має оцю нагороду. Це надзвичайно почесно. Колектив кременчуцьких новин також приєднується до привітань автору і бажає ще багато літературних відзнак. Олександра Демеденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.